від всім. Ми зараз йдемо знову поруч. Я, як завжди, з компанією. Саша, ну поки що йдемо. Саша зі мною, Оля зі мною і Ростик. Ростик у нас сьогодні супермодний, покажешся? Я теж! Ну так прям не зовсім видно, який ти модний. Отак видно, який ти модний. Бачиш? Вот. А тепер я теж модна. Ти теж модна. Я покажу легким движенням руки, як з обичних джинсів зробити модні. Для цього достатньо один раз упасти з велосипеда. Да. І обичні джинси перевращаються в модні. Я така модна. Ти теж модна. Все, пошли. В общем, ми йдемо зараз на автобус. Ой, простите, пожалуйста. Йдемо зараз на автобус. Які у нас плани? Зараз я розкажу. Значить, перший план – це нам треба Ростика зводити до Лора. Потім дівчат треба зводити до стоматолога. Того башня там, так. Да. Да, дівчат до стоматолога. Потім нам треба купити кое-що Манасі на торт. На день рождення. Що? Масло. Потім ці тарілочки. Здрасте. Тарілочки красиві. Оранжеві якісь чи які. Салфетки красиві якісь на стіл. Шарики. Шляпки не будемо, вони погані. Їх вдівати толком не можна. Салфетки, шарики. В общем, таке всяке теж покуплять. Так що отак от, отак ми їдемо. По ходу движення будемо щось знімати, що вийде. Так що, кому цікаво, залишайтесь на нашому каналі. Приємного перегляду. Ми вже приїхали до поліклініки. От наша поліклініка тут. Мам, я вже... В мене такий зігнальський, як Саша. Зараз, мабуть, до Лора опять будуть очереди. То поки займемо, якщо дійсно очереди, підемо до стоматолога, збігаємо, глянемо, що там до чого. Спасибо, Саша. Хто до Лора крайні? За мною мужчина. Все, вже Оля полічила зубчика. Ну як, хороший врач Оля була? Так. Оля, Сашух, вона до неї там, і ти супергерой, да, Оля? В общем, сказали, що так як ми першотравневе не увійшли в Овруцьку громаду, то услуги стоматолога платні, для дітей теж. І, виходить, сьогодні нам треба було заплатити оце за прийом 130 гривень. Ну, вона сказала, що каже, я з вас грошей не візьму, але наступний раз треба буде платити. От, сказала, що наступний раз 140 гривень треба. Ну, типу, каже, я візьму, мабуть, ну, менше по-любому візьму. Через 100. От так, от такі діла. Мама, там лучше було, чим у нас першотравневе. Ну, але приходиться їхати сюди, тому що в нас у першотравневому врач каже, що Типа нічого страшного, що він не болить, що там гной, бо там же ж гной. Що типа це нічого страшного, того, що то зуб молочний, він буде випадати. От. І це нормально. Він в мене не буде випадати. Ну, молочний же. Дається таке, а тут почистили, лікарство поставили. Так, а що? Ти мені на ночь на сину рафену? Так, так. Так, напомніш. Хорошо. Напомніш мені, я тобі ввечері дам таблеточку. Да, це такі діла, в общем. Ну все, йдемо. Нам ще треба у совбез, треба зайбігти. От.
Морожену купляти вже не будемо. Зайдемо в магазин, купимо додому морожену. А булочку? Булочку тобі куплю. Да. А піцу купиш? Піцу? Подожди, ти можна сюди, Саш, по булочку зайти. Давай сюди. А купиш мені теж додому? Тобі не можна, зараз тобі зубчика відчили. Або тоді заплати, і я його відділю. Осторожно, Ростя. Уже починає випадати пломба чуть-чуть. Чого це вона вже тобі випадає? Чи-то булочки, мабуть, тут. Нет, не купил. Что там ты хочешь, Саша? А? Товарищи, не трогайте. Можно я закрою, бо вони вам сейчас его побьют и буде. Йдіть сюди в сторонку. А мене ти купиш йдіть мені бульбашки. Саш, можеш тобі ось такого круасанчика? О, я теж тобі таке хочу. Саш, якщо ти хочеш їсти, то я тобі конфетки ніяких брати не буду. Хочеш сирочок? Я хочу, я тобі не буду. А у вас є булочки? В тому відділі, Саш. Кінець, пішли туди. Ростя, туди в самий-самий кінець. Розмінемося з вами. Ростя, ходи сюди. Булочки, Саш, тут булочки, булочки. Мені потім булочки. Вот. Будеш? Будеш? Ні. Я хочу мені на потім булочки. Оля, на потім тебе аж через 2 часа тобі можна їсти. Ну що? Чого? Я таки Ростику беру. Короче, у нас, как всегда, ноль терпения. У папы нашего тоже. И сейчас мы будем ему дарить подарок. Да. Он на нас сварится. И мы сейчас будем ему дарить подарок. Нам-то не кортить, но ему кортить. Кому ты рассказываешь? Ага. И сейчас, в общем, момент истины. Так. То це типа тебе з днем рождения поздравляю, чи пока просто подарок дарить? Ну давай, давай. Ходи. Так. Очі закриваю. Ну, я розпаковую. Ти хочеш розпаковувати? Ну, ти будеш розпаковувати. Ну, показуй Манася перш. Ні, хай поже папа сам бере. Та він же старий. Та вже. Так, закривай очі, зараз будеш угадувати, що це таке. Я нічого не буду угадувати. Давай я подержу Стаса, ти нам. Я відкриваю. Ні. Давай маленьку, давай коробочку. Я ні, як ти думаєш, що це? Угадуй. Ну як ти думаєш? От що ми тобі могли подарити? Ну подожди, ну як ти думаєш, що ми тобі могли? Ну закрий, ну закрий, ну закрий, закрий. От що ми тобі могли подарити? Диви, який. Ну не знаю, що ви там могли, я туди знаю. Ну пощупай, пощупай. Може тапочки? Ні. Можеш не подглядати. Можеш отак пальці. Ну хоч предположи щось. А що би ти, хорошо, що би ти хотів? Кроме нових носків, трусів і кого там ще, футболку. Да, і джинсів. А ну давай, от вдруг ми тобі вгодили. От що би ти хотів? Розмір не тот, то, що я хотів. Да, а що ти хотів би? Комп'ютер. Машину? А, комп'ютер? Да. Сорі, поки ні. Може через пару годков. Така була. І тяжелее. То що це? Телефон? Ні. Короче, я твоє возьму. Ні! Да! Ні! Да! Ну ладно, хай відкривай. Він все одно не вгадає. О! Ага. Це під наше, так? Да. І в основному йдуть усі, щоб підключати в USB, але це в розетку. Mm-hmm. Все? Так. Другий подарок дарить? Так. Ну, там ще один подарок. Очі. Ми так, захотіли тобі ще один подарок. А цей будеш щупати і вгадувати, вже він розпакований. Готовий? Так. Закривай очі. Закривай. Не підглядувати. Папа, підглядувати.
Не відкривай. Я не подкачу. Бери, щупай. О, ясно. Що це? Ящичок для інструментів. Правильно. Я тебе відкриваю. Красненький. Камеру шукати? Да. Може виключати. А що, ти хочеш нам якісь претензії пред'явити вже? Здребуща. Нам для тебе нічого не жалко. Вам щось для папи жалко? Вам щось жалко для папи? І нам нічого не жалко? Вам перша претензія. Ага. Ні, це хороша претензія. Ну, все-таки претензія. Ну, як? Нравиться? Пригодиться тобі на канікулах? Я просто подумала, що на вулиці колонки якраз в відпустку будеш музику слухати. Ну що, подарки кончились? Вони як до нашої рисунки. Іди малюй. А я знаю. Типа тебе хтось тут держав. Що? Сама. А любопитство хіба що? Ну що, ти довольний? Mm-hmm. Як ми тобі подарки подарили? Не треба. Тобі стол не треба. Ну це. Да. Саша, наш тобі мікрофон? Не. Все, ми пішли. Та не треба, мені мама розрішує. Запасим. Вже на фоні цих колонок наш ноутбук оборванець, звісно, да? А ну, діджей Алекс. Ну так я ж жду вже. Вже всі жде музику. Та-та-та-та. Не цю музику. Та-та-та-та. Та-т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 а. О, вони даже світяться. Ого, вони світяться. Вони ще різними. О, я бачив такі колонки, я ще теж думав, їх відложити, не відложити в список желань. Я не знаю, чи це фірми, ну. Колонки світяться, йди глянь. Кльові які. Він даже про це і не сказав, що вони світяться. А, і вони ще міняють цвіт, ви бачите? Да, бачим. Ти бачив, що вони ще міняють цвіт? Ну-ка, ну-ка. Зараз вони ще танцювати почнуть, як музика піде. Я ще боюсь, що зараз буде волати на всю хату. Ці всі канікули. А ну-ка, тихо. Що ти не вела? Там у колонки тут мама десь крутить. Я знаю, де можна крутити. Це там можна крутитися, що? Ну так ззаді, що не крутиться. Я просто поки що... А спереді, Саша, там, не де трогай, Саша трогала. Пожалуйста. Там не крутиться. А там, де Саша трогала, то не там крутиться? Там, де та. А ну включи на всю. Не хочу, воно буде сильно громко. Вона, сиди глянь, вже Артур там чого-то речить. Прикольно, да? А вот вам будет наполнено.